ви прочитуєте абзац, мені показуєте, що ви його прочитали, я собі роблю збереження. Поїхали. Я, Курилас Йосип Петрович, народився 7 серпня 1870 року у місті Щерці, острові, повіту Львівського. Так озвучують фільм про українського художника та добровольця січових стрільців Осипа Курилеса. Чоловік продовжував малювати і під час військової служби. Його картини є у Національному музеї імені Шептицького. Це повинно бути в першу чергу пояснювати начальний фільм про художника, про митця, який незаслужено забутий. Тому що його, зрештою, навіть ми для себе порівнювали Осипа Куриласа і Василя Сліпака. Обоє. Осип Курилас в 45 років, маючи за собою потужну школу, маючи за спиною клієнтуру по всій Європі художню, він залишає все, іде рядовим українські січові стрільці. Озвучує художника актор театру імені Заньковецької Янош Юхницький. Якби я нагло помер в цьому моменті, вона 76-річна бабуся, критично немічна старуха, стається крайньою жебрачкою, без якої-небудь опіки, бездахнутою головою і засобів до життя. З радістю я відгукуюсь на такі справи, тому що це є просвіта, це повинні люди знати про історію, хто творив цю історію, хто жив в цій історії і що робив в цій історії. Основою фільму має стати оцифрована плівка, яку знайшли у фондах Львівської галереї мистецтв. За словами режисера, найімовірніше, це кадри зняті у 1949 році. Їх доповнять коментарями і закадровим текстом, оскільки плівка збереглась без звуку. Вона є унікальна тим, що більше дотепер ми не бачили живого, так би сказати, Осипа Курилеса, тим більше в старшому віці. На цій плівці є, вона майже годину. Осип Курилас, якого портрет якого малює художник, має прізвище Михайло Добронравов. Презентувати фільм планують вже у серпні цього року. Іван Кадусько, Богдан Дзвоник та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.